Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні пропоную розглянути філософські погляди уявлення та вчення українського і російського філософа Теофана Прокоповича. Теофан Прокопович, Єлисей Цирейський. Роки життя 1677-1736. Видатний український і російський політичний, громадський і церковний діяч, учений, філософ і поет. Навчався в Києво-Могилянській академії, у багатьох містах Західної Європи, де знайомився і захоплювався ідеями гуманізму, просвітництва, реформаторства. З 1705 по 1716 роки викладав в Києво-Могилянській академії. У 1711-1716 роках був ректором академії. 1716 року за наказом Петра І переїздить спочатку до Москви, а потім до Петербурга, де працював радником царя з питань освіти і церкви, обіймав посади єпископа, віце-президента синоду, архієпископа. Теофан Прокопович брав активну участь у реформах Петра І, значної уваги надавав просвітництву, був найосвіченішою людиною в Росії. Онтологічні погляди Теофана Прокоповича будувалися на вченні про творення світу Богом. Теоцентризм поєднувався у нього з деїзмом. Деїстична спрямованість онтологічного вчення Прокоповича простежувалося в тому, що створений Богом світ є матеріальний за своєю природою, а сама матерія не створюється і не знищується. Вона має власні закономірності розвитку. З матерії створено все, в тому числі і людину. Матерії притаманний рух, простір і час. Прокопович висловлює думку про множинність світів, яка була співзвучна поглядам Джордано Бруно. Взагалі, онтологічні погляди Теофана Прокоповича ґрунтувались на його знайомстві з ідеями Евкліда, Архімеда, Піфагора, Аристотеля, Галілея, Демокрита та інших природознавців. Гносеологічне вчення Прокоповича зумовлене його практичною діяльністю як теоретика реформ Петра І, які спирались на освіту, науку та віру. Прокопович вважав, що основу пізнання становлять відчуття і чуттєвий досвід, і радив прислухатися до тих, хто досліджує природу. Але вище за все він ставив розум. Звідси його гасло «Все має пройти перевірку розуму». Разом з тим критерієм істинності Теофан Прокопович проголошує чуттєвий досвід – природу. Методологічні позиції Прокоповича. Вони випливають з його онтологічних та гносеологічних уявлень. Прокопович обґрунтовував як чуттєвий, так і раціональний рівні пізнання, виступаючи проти схоластів та сліпої віри. Вчений покликаний
зображувати явище і процеси так, як воно діялося. Він має керуватися власним розумом, не зв'язуючи себе навіть з визнаними авторитетами чи усталеними філософськими системами. Прокоповича глибоко хвилювала проблема людини. Хоча він і висміював схоластичні положення про пошуки в людині божественного образу, не наважувався запереджувати божественного творіння людини. Прокопович був високої думки про людину, як найвизначніше явище в природі. Разом з тим він вимагав від людини чесності, порядності, активності у виконанні своїх обов'язків перед людьми і Богом. Значної уваги Теофан Прокопович надавав свободі людини, розуміючи її як панування над собою, як здатність керувати своїми емоціями та пристрастями. Альтернативою свободи Теофан Прокопович розглядав свавілля, коли людина може діяти чи не діяти, робити, що заманеться. У поглядах на суспільство і суспільний розвиток Теофан Прокопович намагався спростувати теологічну концепцію. Теологічну концепцію Божого промислу. У цьому зв'язку він особливого значення надавав державі і, зокрема, ідеї одноосібного правління царем. Прокопович виступав теоретиком освіченого абсолютизму. Цю теорію він розробляв, спираючись на праці Гоббса, Гроція та інших представників абсолютистського напряму Європейської школи природного права. Разом з тим Теофан Прокопович не поривав із Святим Письмом. Він доводив, що влада дана монархові народом через суспільний договір, однак воля народу випливає з волі Бога. Прокопович доводив правомірність і необхідність кріпацтва, але засуджував жорстоке ставлення поміщиків до своїх кріпаків. Загалом рушійною силою суспільного розвитку Прокопович вважав державу. Тому суспільні верстви, як і кожна людина, а також і церква, мусять підпорядковуватись державі. Аксіологічні уявлення Прокоповича зосереджені на визнанні Бога як першооснови і рушійної сили всього сущого. Людина, яка завжди, завдяки розуму і власній волі, вибирає між добром і злом, шукає своє щастя в земному житті. Гарантом спокою і розвитку суспільства розглядалася держава та абсолютистська форма управління справами суспільства. Праксіологічні позиції Прокоповича виявилися в тому, що він був надто універсальною людиною. Прокопович був одночасно і вченим, і церковним діячем, і політиком. На все добре. До побачення.